Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ми на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі, по-перше, за те, що з нами. По-друге, дякуємо за ваші майбутні лайки, коментарі і підписку на наш YouTube-канал. По-третє, у нас сьогодні дуже класний гість. У нас цей, ви його дуже любите, і це дуже видно по вашій активності, по вашим коментарям і кількості переглядів. Це справжній герой України, один із героїв, із багатьох героїв нашої країни. Євген Аропай, військовий Збройних сил України, молодший лейтенант батальйону «Свобода». Пане Євгене, радий бачити, радий вітати. Добрий день, героям слава, слава Україні. Слава Україні, героям слава. Як настрій для початку? Я бачу, що ви... Трошки хворіємо, настрій прекрасний. Ну, є деякі складнощі на нашому напрямку. Я не можу про всі складнощі розповідати. Дійсно складно, погода не дуже. Воно було спочатку трошки заморозило, зараз знову розтало, слякоть, дощ, хлопці хворіють, у багатьох бронхіти, але настрій, я сподіваюся, що в багатьох з наших хлопців прекрасний. Будемо стояти, будемо боронити нашу країну, цей напрямок, цей рубіж. Цей напрямок, нагадаємо, для тих, хто, можливо, або не знає, або забув, це Бахмутський або ж Бахмутський напрямок, правильно розумію? Так, все правильно. Яка зараз там ситуація, пане Євгене, розкажіть? Складна, знову-таки орки всіма силами штурмують, пробують просунутись, там є в них спроби, міняють свої тактики, стратегії, там відправляють багато... На снарядів на наші голови, на голови наших побратимів з Збройних сил, там з других батальйонів. Ну, контрольована ситуація насправді. Не можна сказати, що ми там кудись відступаємо, так іноді там втрачаємо позиції, відновлюємо, трошки наступаємо на них, але дійсно на цьому напрямку дуже-дуже багато ворожих сил. Тобто їх тут, ну, мені складно сказати, скільки саме по кількості, але їх в рази більше, ніж нас. Працює постійна артилерія, працює міномет, багато ДРГ-шних груп, які пробують вклинитись в наші позиції, там зайти зліва, справа, з флангів. Ну, тобто, ну, максимально ворог робить все, щоб нам було тут некомфортно. І от ціль в них до Нового року, я так розумію, взяти цей напрямок під контроль якийсь там Бахмут або вже ті села, які до нього... Ну, на підході до Бахмута. От вони за останні декілька місяців, там, ну, давайте місяць беремо, дуже багато сил для того, щоб закріпитись 3-4 села вперед. Це, от, у них така ціль. Чи правда те, що на окремих ділянках бої настільки щільні, що фактично між окопами українських військових і орків там 100-150 метрів? Ну, є такі ділянки, де й менше. Тобто орки можуть підійти до наших позицій от під масованим артилерійним або мінометним обстрілом і швидко починати закопуватись там, іноді 50-70 метрів в лісосмузі. Тобто буває таке, що лісосмуга одна, паралельно друга і перпендикулярна там третя. І вони максимально пробують з паралельної до перпендикулярної підійти там на позицію 30-40 метрів і там закріплятися. І бувають такі, що контакти йдуть вже прям піхотні, ти бачиш ворога, ти чітко бачиш навіть обличчя. Тобто вже гранатами там працюємо, підствольними гранатометами, тобто воги закидуються. І це дійсно так. Ну, але є ділянки, де ворог там, ну, КМ, пів-КМ. Тобто я про це знаю, так воно є, дійсно. Євгене, а багато полонених? В полон багато берете? Я не можу казати зараз за всіх, ну, там, полонених. Ну, у нас немало. Тобто здавалися люди в полон, брали людей в полон. Знаю, наші сусіди з Збройні сили, які стояли біля нас, також брали хлопців в полон, вагнерівців. Є ті, які самі просто приходили, розуміючи, що без, як, неконтрольованої ситуації, розуміли, що вони зараз тут забараняться, просто самі приходили, здавались, тому що в них не було іншого виходу. Ну, тобто, ми не якісь там звірі, ми їх не вбиваємо, дійсно. Ми беремо в полон, тому що розуміємо, що кожний ворожий полонений, в принципі, це потенційний обмінний фонд для наших хлопців, для тих, кого взяли в полон на орки. А там в переважній більшості хто? Це вагнерівці, це так звані ДНРівці, ЛНРівці, чи це ті росіяни, яких перекинули з Херсонського напрямку, з Харківського напрямку? В більшості випадків зараз ті воїни, хто з нами тут воює на цьому напрямку, це ті, хто зустрічається нашому батальйону, батальйону «Свобода» у складі Національної гвардії, це зеки.
зеки, вагнерівці, дуже-дуже багато якихось ЛНРівців, ДНРівців, їх тут майже не залишилось. Да і зеків, якщо чесно кажучи, то також майже не залишилось. Тобто зараз тут воюють уже не якісь там ледве-ледве навчені бійці. Зараз тут дійсно складна ситуація в тому, що бійці все-таки підготовлені з'являються і досить високої кваліфікації, з нормальним озброєнням, з нормальною амуніцією, з нормальним там тепляки, ночники і тому подібне. І з ними складно воювати. Значить, видання Forbes пише про те, що останні місяці росіян відчувають дефіцит важких зарядів до систем Смерч і Ураган. І за даними британської розвідки, вони на британську розвідку посилаються, Росія також стоїть на межі виснаження своїх оперативних запасів артилерійських снарядів. Я теж раніше читав, вибачте, що вдаюсь до цитати Арістовича, але він також говорив про те, що є проблеми у ворога з боєприпасами, артилерією. Що скажете ви, яка в дійсності ситуація? Я, ну, поки я сам не побачу, поки мої побратими, поки я не побачу, що воно закінчується, ну, все, що я вам скажу, працюють майже 24 години на добу. Тобто вночі, в день, зранку, під вечір, тупо працює артилерія, працюють міномети, виїжджає стволка, там, ну, працює це все, танки. Тобто про який дефіцит БК зі сторони ворога вони кажуть, я не розумію. По нашому напрямку це постійні шквальні постріли і скидують просто на дорогу скидувати авіабомбу, де воронка 2 метри. Ну, тобто, ну, мені складно ще сказати про те, що там коментує Арестович або Форбс, тому що я тут напередку зі своїми побратимами це все бачу. І, ну, мабуть, їм видніше. Ну, ви розумієте, пане Євгене, саме тому ми до вас і звертаємось, і до ваших побратимів, щоб насправді глядач, українці розуміли, яка там ситуація в дійсності. Тому що тут, в мирних містах, можна говорити і можна писати про все, що завгодно. А як там в дійсності, зрозуміло тільки хлопцям і дівчатам, які насправді напередку. Дивіться, значить, знову ж таки, звертаюсь до публічної інформації, спростовуйте, якщо це не так. Значить, пишуть, що на Бахмутському або Бахмутському, вибачте, напрямку, щодня під час штурмів гине 50-70 вагнерівців. Про це, зокрема, повідомляє Генеральний штаб України. Але їх потік не припиняється. Зі слів тих же самих вагнерівців і зі слів тих військовополонених, все-таки у них закінчуються, трошки закінчуються ресурси, але постійний потік все-таки надходить. Тобто ми знаємо, що дійсно там багато людей зараз тренуються зі сторони там орків. Їх багато тренуються і вони пробують сюди їх завести. Постійно підвозяться автомобілі, постійно підвозиться жива сила противника і постійно ми бачимо, ну, відчуваємо, що є підвоз БК і живої сили, тобто сил і засобів. І це дійсно так. Але все одно зі слів полонених, вони не безкінечні. Тобто через деякий час вони все-таки підходять до кінця, і зараз видно, що їх стало трошки менше. І ворог веде себе по-іншому. Тобто якщо раніше вони там місяць тому назад не жаліли живу силу, тупо відправляли силу з якимись там засобами, там з автоматами, з кулеметами, з РПГ, то зараз вони вже більш бережуть своїх військових, що, ну, що видно. Тобто вони стратегічно продумують, як би зберегти свій особовий склад, тому що не вистачає сил для того, щоб, ну, давати певну конкуренцію воїнам, які сидять в обороні, тобто нашим захисникам. Тому, ну, я впевнений, що через деякий час у них ліміт все-таки чуть-чуть виснажиться, і їх стане трошки менше. Але на даний момент все-таки постійний підвіз живої сили сюди не припиняється. Є думка, що ось, ну, зокрема, Пригожин хоче вислужитись перед Путіним, це мало чи не всі сили якраз саме на Бахмутський напрямок. І завдяки цьому, значить, отримує і авіацію, як пишуть, і більше боєприпасів, і ту техніку, якою потребують російські інші солдати, орки, так? Але надають перевагу у цьому саме вагнерівцям. Чи так це насправді? Дійсно, у вагнерівців є деяка градація військових. Є там перший, другий, третій, четвертий, ну, образно, як класики, да?
самі там, ну, не можна їх так назвати, самі там безтолкові, які тільки прийшли, там зеки, яких треба навчати, вони не навчались, в них немає військової освіти. Є високий клас, то чуть ли не спецназ, які використовують там високоточну зброю, які вміють стріляти там з СПГ, з ПТУРів, з ПТРК, ПЗРК і тому подібного, у яких є можливість працювати з іншими засобами. Тобто вони вміють користуватися танком, вони вміють там взяти БТР, БМП і доставити неприємність нашим військовим. Тому, можливо, цей Пригожин і хоче зараз вислужитись перед Путіним, показати йому результат, але на даний момент все, що він зробив, це похоронив тут майже декілька батальйонів військовослужбовців або цим там не військовослужбовців з Російської Федерації. Тут полягло дуже-дуже багато, я не можу сказати, що тільки російських військових, наших також, але їх в рази більше. І це ціна, яку вони заплатили за декілька кілометрів просування ближче до Бахмута. Тобто це, ну, для мене це, ну, щось неймовірне. Похоронити два батальйони, можливо навіть три, щоб просто просунутися на 2 км і закріпитись, ну, воно того не варте. Але, ну, якщо вони вважають, що це дійсно так, ну, вони можуть ще сюди війська відправляти. Бажано, щоб нам просто дали засоби для їх знищення. От нам трошки все-таки тут не вистачає артилерії, саме українським захисникам, артилерії, танків, БК, важкого БК. Тобто не п'ятерки, не сімерки. А важке важкого БК, ніхто не розуміє, що це таке? Ну, до артилерії, до сімерок, до три топора, до 120-х, там, наприклад, 120-ті снаряди, 82-ті, ну, 60-х вистачає. Тобто нам би цього більше треба було. Тих ж самих дронів, автомобілів, можливо, танків якихось. Якщо, люди, у вас є танки, будь ласка. Ви знаєте, я не впевнений, що у цивільних танки є, але є гарні новини, що, можливо, в найближчому майбутньому з'являться німецькі леопарди. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Не хочу там нікого обнадіювати і в першу чергу з вами про це говорити, тому що, ну, знаєте, тут інформація зринає. Є окей на те, що леопарди будуть невдовзі в Україні. Потім виявляється, що це фейк. Потім кажуть про Абрамси. Ну, загалом, маємо те, що маємо зараз, але сподіваємося, що працює українське вище політичне керівництво для того, аби якнайшвидше таке озброєння з'явилося. Євгене, є одна історія, не знаю, правда це чи ні, але пишуть про те, що висаджено в повітря міст, що з'єднує Бахмут чи Бахмут і Слов'янськ. Чи відповідає це дійсності? І якщо так, що це змінює по факту? Пробачте, даний факт я коментувати не, ну, я не можу це коментувати. Скажу, що дійсно, якщо це так, це трошки для нас невелика неприємність, але вона не критична. Якщо навіть це так. Але коментувати я не можу, вибачайте. Я розумію. Тобто, ну, окей, все, приймається. Скажіть, будь ласка, що стосується співвідношення сил? Ми з вами говорили про те, що у орків, ну, ви казали про про те, що ви не відчуваєте, що у них є брак артилерії. Щодо кількості живого м'яса у них і кількості наших героїв, якщо порівнювати, то у них перевага, то так? Набагато більше, ну, 3, 4, 5, ну, десь 5, ну, не можна сказати в 10, там я було трошки погорячився, я там потім посидів, порахував, ну, немає співвідношення 1 до 10, але все-таки 1 до 3, 1 до 5, от плюс-мінус в цих діапазонах є все-таки. Тобто на 5 наших, ну, десь 12-15 орків. І їх набагато більше, набагато більше в тих же посадках. Тобто ми бачимо, як вони розстріляються, як вони ходять, як вони бездумно віддають своє життя за просто поставили тобі наказ, іди виконуй. Тобто там іде 3 військовослужбовця з лопатами, максимально швидко пробує закопатись для того, щоб задні хлопці, це перевірка боєм, задні хлопці за тобою виявили, де наші позиції, тобто перевірка вогнем, так? І під цими штуками майже одразу закопувались. Тобто тут просто виконуєш наказ, або тебе на місці розстрелюють. Уже не один полонений казав, що у них там все тримається на страху. Якщо ти відмовляєшся виконувати наказ, ти просто перед строєм, перед хлопцями, перед своїми, там, перед орками, там, отримуєш кулю в лоб, і на цьому все закінчується. Ти або виконуєш наказ, або ти помираєш. У них там є сюсюкаються.
Я не читав, що тих вагнерівців, да, тих зеків, які відправляють на фронт, їм показують відео, як страчують тих, хто з фронту побіг, так? Хто, як вони кажуть, так, зрадив своїх. І вони там кажуть, значить, про те, що я зрадник, і одразу там куля в голову. Да, це підтверджує не один уже військовополонений. Вони іноді навіть радіють, що вони достались в полон і що їх не забаранили. Тобто, ну, вони здались в полон. Один навіть там дуже-дуже довгий час прощупував почву, там закидував записочки. От я хочу здатися в полон, не вбивайте. Ну, віддавати своє життя за прикази якогось там пригожина, не пригожина, якогось офіцера. Ну що, ви прийшли сюди загарбниками, ви хочете забрати нашу територію за цілі, які ви навіть не розумієте. Немає тут ніяких бандерівців, немає тут ніяких якихось людей, які хочуть там знищити Росію. Ви самі, оці росіяни, які от зараз ці росіяни, які можливо подивляться це все, ви зрозумієте, ви зазомбоване бидло, яке дивиться свого Путіна, своїх пропагандистів, і навіть не розуміє, що таке денацифікація, що таке демілітаризація. Ви цих слів не розумієте. Ви там голосно кричите, от, будемо спецоперацію на Україні проводити. Не треба нам ніяка спецоперація. Ідіть в себе порядок, наведіть в країні. До нас лізти не треба. Євгене, чи відомо, яка ситуація біля Вугледару і Авдіївки? Та непроста ситуація по всьому цьому напрямку. Біля Авдіївки, це останнє, що я чув, там хлопцям біля декілька днів вже дуже-дуже спекотно і складно, але не здають, стараються не здавати позиції. Біля Угледара ситуація чуть краще. Це, наскільки я знаю. Я не можу постійно контролювати весь цей фронт. Я знаю за свої позиції, там, за наші, де наші хлопці або наші сусіди. Тобто це нам, в принципі, ну, цікаво. А по всьому фронту збирати інформацію я, ну, на жаль, не встигаю. Я розумію, насправді, да, у вас там справ вистачає. Якщо говорити про ротацію, чи буде ротація, чи розраховувати на ротацію, тому що, знову ж таки, з'являється інформація, що десь на якихось ділянках вона була проведена. Та й, думаю, до кінця січня точно ніякої ротації не буде. Це однозначно. Стоїмо, чекаємо. Дружина, діти сумують, на Новий рік хотіли б бачити татка, але я так розумію, ніхто нас нікуди не відпустить. Будемо тут боронити країну, сидіти в окопах і пити чай, і згадувати про ялинку, і про мирне життя, яке нас всіх чекає, всіх українців, після закінчення перемогою нашої країни в цій війні. Всі ми переможемо, Росія паде, вона буде знищена. І я дуже сподіваюся, що закінчиться все перемогою, щоб мої діти, мої внуки ніколи більше не боялися, що прийдуть якісь чеченці, не чеченці, кадирівці, не кадирівці, або буряти, і зможуть щось зробити з їх домівками. Для цього ми зараз тут. Так і буде обов'язково. І так буде завдяки вам, нашим українським героям. Дякую дуже, Євгене, за те, що долучились до нашого ефіру. І в подробицях розповіли те, що там відбувається. Бережіть себе, будь ласка. Передавайте вітання хлопцям, дівчатам. І щирі слова подяки за те, що ви робите. Дякую, Євгене. Рапай, був з нами. Дякую.